У міру розвитку технологій ігрова індустрія значно просунулася у створенні захопливих і реалістичних ігрових світів. Вітаю, піпли! В цьому відео розглянемо основні технології, які дозволяють створювати ці реалістичні ігрові світи. Включаючи штучний інтелект для персонажів, фізику, звук і графіку. Тож тисніть вподобайку та підписку і давайте подивимося, які є технології, де вони застосовуються, у яких проєктах та які компанії їх розробляють. Розробка ігор класу AAA тепер може коштувати стільки ж, скільки й виробництво кінофільмів, а іноді навіть більше. Як я говорив у відео про ультрареалізм, студії намагаються перевершити своїх конкурентів в плані реалізму, щоб якнайкраще занурити гравця у свій вигаданий ігровий світ. А це вимагає найсучасніших засобів розробки та оптимізації процесів. І дуже багато грошей. Багато хто чув про кранчі в геймдеві, коли розробники змушені працювати майже цілодобово або без вихідних, щоб встигнути до релізу виконати поставлені завдання. І це явище притаманне як великим студіям, так і інді-розробникам. За великим рахунком складно правильно розрахувати терміни через велику сукупність завдань, які виникають у сучасних розробників. Проте, згідно зі звітом Unity за 2023 рік, ситуація починає змінюватися. Розробники все більше фокусуються на ефективності та оптимізації процесів, щоб випустити ігри у коротші терміни. Яким чином це досягається? Це стало можливим завдяки простоті використання сучасних інструментів розробки, які постійно вдосконалюються. Використання готових асетів також допомагає оптимізувати робочі процеси та зменшити потребу у власних ресурсах. У звіті прогнозується, що генеративний штучний інтелект, який стрімко набуває популярності і все більше використовується, буде й далі відігравати дедалі більшу роль у розробці ігор, підвищуючи продуктивність і скорочуючи час на створення, і, можливо, навіть не жертвуючи якістю в певній мірі. Нещодавно компанія Adobe впровадила інструмент Firefly, який може генерувати як зображення, так і 3D-моделі, і генерація – це не новинка, звісно, але Firefly – це зовсім інший крок. Ця технологія також допомагає створювати матеріали для ігрових моделей і сцен. Компанія зазначає, що її інструмент покликаний, цитата, покращити творчий процес, а не замінити його. І це лише один з прикладів. Що говорити про кількість перекладачів, войс-ченджерів, генераторів на основі штучного інтелекту? Їх з'явилося дуже багато і стає дедалі більше. Давайте розглянемо, які ще технології допомагають розробникам ігор, але спершу про тих, хто допомагає в ці ігри грати з комфортом. Я про Kingston. Будь-яка сучасна гра вимагає швидкісного SSD. Повірте, я знаю, про що говорю, тому я собі придбав новий ПК Kingston KC3000, бо якщо хочеться гаранту якості, то це до них. Ось такий досить відомий, записом до 6000 МБ на секунду та читанням до 7000 МБ на секунду NVMe накопичувач забезпечує швидку та безперебійну роботу під час будь-яких завдань. SSD зараз в принципі незамінна річ не лише для ігор, не в часи XP живемо, як і швидка та надійна оперативна пам'ять. Обираючи ОЗП для себе, я також зупинився на Kingston Fury Beast. Ось таке виконання двома планками по 16 ГБ DDR5 ZRGB, радість для очей та комп'ютера. Але я впевнений, що тут кожний знайде для себе свій ідеальний варіант, бо компанія має такі на будь-який смак, платформу та потреби. Сам користуюся і вам раджу, бо це якість перевірена часом та юзерами. Тож, якщо підшуковуєте подібні, посилання на ОЗП та SSD залишу в описі, а ми йдемо далі. Що ж, штучний інтелект вже давно став невід'ємною частиною ігрового процесу насправді, але генеративний штучний інтелект з'явився в арсеналі розробників відносно нещодавно. Одні вважають, що він здатний зробити революції в розробці ігор, інші ж критикують його можливості, і поки що, звісно, є за що. Одним із способів, як розробники вже впроваджують AI у свої проекти, це генерація артів та асетів. Генеративний штучний інтелект, навчений на певній кількості зображень, може створити велику кількість схожих робіт набагато швидше, ніж це зробила б людина. Наприклад, DALL-E і ChatGPT можуть бути використані авторами ігор для створення оригінальних історій, розширення основних ідей або написання внутрішньоігрового тексту. Якщо ще рік тому це працювало так собі, то нині при правильному запиті стає страшно, бо тут просто не відрізнити. Можна говорити, що так, такого результату як людина наразі не дасть жодний штучний інтелект, але такий штучний інтелект ми бачимо скільки? Декілька років, а комунікація людей з людьми формувалася століттями. Нещодавно компанія Scenario відкрила для
для розробників платформу генеративного штучного інтелекту GenAI, яка пропонує індивідуально навчені генератори для створення арту у певному стилі. Генеральний директор сценарію Еммануель де Майстер особисто показав, як цей процес працює, створивши десятки артів на основі серії підказок. Щодо ігор, то компанія InWorld AI планує використовувати генеративний штучний інтелект для того, щоб неписи в іграх могли видавати більше діалогів у відповідь на дії гравця. Вони вже використали цю технологію для створення демонстрації віртуального Санта-Клауса, який реагує на взаємодію з ним дітей. І це відверто те, що можна досить непогано реалізувати. Умовний вбудований чат GPT, обмежений ігровим всесвітом для діалогів, це досить реально. Питання лише в правильній його реалізації та контролі. NVIDIA від себе пропонує рішення Omniverse Avatar Cloud Engine, так званий ACE, яке дає змогу швидко і легко створювати інтерактивних аватарів у певному масштабі. Розробники вже можуть використовувати ACE для інтеграції штучного інтелекту NVIDIA у свої додатки, включно з NVIDIA Riva, для створення виразних голосів персонажів, та Omniverse Audio to Face і Life Portrait для 2D і 3D анімацій персонажів за допомогою того штучного інтелекту. В них є цілий інструментарій для стримерів на основі штучного інтелекту, і я впевнений, ще дуже багато чого в розробці. Гадаю, сюди можна віднести і нещодавній генератор кадрів та інші технології, які вони намагаються використовувати у своїх відеокартах. До речі, все більше штучного інтелекту використовують і монтажні програми. Умовний DaVinci з кожним оновленням додає все більше інструментів, що полегшують трекінг, можуть прибрати певний інструмент з композиції, навіть голос тощо. Audio to Face вже використовується, як я сказав, в геймдеві та допомагає художникам ефективніше анімувати персонажів, уникаючи виснажливого ручного процесу, та дозволяє обробляти численні аудіофайли від кількох користувачів, теж полегшуючи роботу звичайних людей. Ігрові рушії об'єднують різноманітні аспекти створення ігор, надаючи розробникам єдину екосистему для роботи. Вони забезпечують рівень узгодженості, сумісності та модульності, необхідний для розробки сучасних ігор. Світовий ринок ігрових рушіїв у 2023 році оцінювався у 2,14 мільярда доларів, і очікується, що він зростатиме із сукупним річним темпом зростання в 26,76%, майже 27%, з 22 по 29 рік. Прогнози, звісно, робляться з нинішньої ситуації, але все одно це вражає. Unity – це одна з провідних платформ для комп'ютерної графіки, яка широко використовується як для кіноіндустрії, для створення візуальних ефектів, так і для розробки ігор. І, звісно, вона теж не лишається осторонь трендів і цього відео. Нещодавно компанія придбала набори інструментів Veta і Zyva, що ще більше розширило можливості платформи. Наприклад, Zyva вже використовувалася в Hellblade: Senua's Sacrifice завдяки своїм технологіям моделювання персонажів на основі фізики. Відтоді Zyva стала важливим інструментом для аніматорів. Та це не все. Особливо цікавими з нових технологій є Zyva RT і Zyva Face Trainer. Zyva RT, наприклад, використовує машинне навчання для створення персонажів кінематографічної якості в режимі реального часу. Ця технологія дозволяє художникам використовувати найсучасніші досягнення у лицевій анімації та деформації тіла, які раніше досягти було майже неможливо, або ж через біль та страждання. Ладно, жартую, насправді це дійсно нова ступінь. Головним конкурентом Unity є Unreal Engine від Epic Games. На конференції GDC 2023 року Epic Games провела захід State of Unreal, де представила також свої оновлення для Unreal Engine. Одним з таких оновлень є Meta Human Animator, який дозволяє створювати реалістичну лицеву анімацію персонажів, знову ж таки. Але інструмент дає змогу використовувати навіть умовний iPhone чи стереокамеру, встановлену на шоломі, для відтворення будь-якої міміки у вигляді високоточної анімації, це типу його фішка, на персонажах Meta Human. Epic стверджує, що ця нова функція дозволяє творцям вловити індивідуальність, реалістичність і точність гри вашого актора і перенести кожну деталь та нюанс на будь-якого персонажа, щоб оживити його в Unreal Engine, це була цитата. Загалом, Unreal Engine 5 – це дійсно нова історія з купою своїх нових рішень, як от технологія Lumen. Більше таких у свій час було показано в Dance is the Matrix, яка дійсно вражала, а тепер на цьому рушії виходять повноцінні ігри. Вдаватися в подробиці не буду, але це технологія, яка дозволяє легше реалізувати технологію світла. Але рушії чи генеративний штучний інтелект – це те, що вже активно використовується. А як щодо стартапів? Наприклад, компанії Respeecher і Altered займаються створенням технологій голосового посилення за допомогою штучного інтелекту, що дозволяє вдосконалювати озвучку персонажів. Компанія Latitude використовує якусь свою передову технологію машинного навчання, щоб створити унікальний віртуальний досвід, за їх словами. Вони, зокрема, працювали над штучним інтелектом, до речі, для Grim Dungeon 2. Ще один цікавий приклад – компанії RCT AI зі своїм продуктом
Housebox. Цей AI рушій аналізує вхідні дані гравця в режимі реального часу та використовує глибоке навчання для динамічного створення реакцій неписів і нових сюжетних ліній, навіть які до цього прописані не були. Це значно покращує інтерактивність та варіативність ігрового процесу, роблячи ігри більш захоплюючими та реалістичними. Але з одним але, якщо це адекватно працюватиме, а не ламатиме гру. Однією з найважливіших новітніх технологій у сфері розробки ігор є шейдер підповерхневого розсіювання з трасуванням променів у реальному часі. Це інноваційне рішення дозволяє досягти неймовірного рівня реалізму візуалізації, особливо при відображенні таких матеріалів, як шкіра та інші напівпрозорі поверхні. Одним з прикладів використання цієї технології є Omniverse Audio to Face, яка використовується JC Game World в розробці Stalker 2. Потенціал технології та її важливість у сучасній розробці ігор величезні, тому зараз різні стартапи активно впроваджують генеративний штучний інтелект – свої ігрові проекти. NPC у багатьох іграх часто сприймаються як однотипні та передбачувані персонажі через обмеженість скриптів, які керують їхньою поведінкою, адже вони фіксовані. З часом дивувати стає все складніше. Проте машинне навчання може значно покращити інтелект та реалістичність цих персонажів, враховуючи швидкий розвиток того самого AI. Таким чином, навчання дозволить неписам адаптувати свою поведінку та прийняття рішень залежно від дій гравця, що робить їх більш цікавими та непередбачуваними, адже ми точно не знатимемо, що може статися. І, можливо, я вас дивую, але щось подібне вже використовується. Наприклад, у серії ігор Civilization є штучний інтелект для створення інтелектуальних супротивників, які можуть адаптуватися до стратегії гравця. Штучний інтелект в грі аналізує дії гравця та відповідним чином коригує свою поведінку, що робить гру більш складною та захопливою конкретно під кожного. Адже вона в прямому сенсі підлаштовується індивідуально під вас. У FIFA теж використовується подібна штука для контролю складності подібно до Циви. Алгоритми аналізують дані про команду та поведінку гравців, здійснюючи динамічне налаштування складності. Таким чином, гра адаптує рівень складності залежно від рівня майстерності та поведінки конкретного гравця, який зараз грає, забезпечуючи баланс між викликом і задоволенням. Алгоритми штучного інтелекту також аналізують рух і позиціонування гравців, дозволяючи персонажам на полі рухатися і діяти більш реалістично. Звісно, звучить це, можливо, більш круто, але тим не менше це є і це використовують. У грі Black and White штучний інтелект створює богоподібний досвід, дозволяючи гравцям контролювати і маніпулювати ігровим світом через свої дії. Тут штучний інтелект вчиться на основі вибору гравця, адаптуючись до його стилю гри і забезпечуючи унікальний ігровий досвід. У Minecraft, наприклад, також використовуються подібні методи навчання з підкріпленням для навчання ботів виконанню різних завдань у грі. Така платформа, як Malmo від Microsoft, дозволяє розробникам тренувати та тестувати свої алгоритми у віртуальному світі Minecraft, підвищуючи інтерактивність і варіативність гри в майбутньому. Взагалі, в Minecraft у свій час був застосований метод генерації біомів та карти, тому не дивуймося. Машинне навчання вже зараз допомагає збалансувати складність гри, оптимізувати ігрову екосистему та механіку, зменшити кількість помилок та глюків і загалом покращити загальний ігровий процес. Питання в тому, наскільки це добре реалізовано, але враховуючи розвиток, вважаю, що далі буде лише краще. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Тепер поговоримо про ту саму процедурну генерацію контенту, яка не Майнкрафтом єдиним. Процедурна генерація контенту є широко використованою технологією, яка допомагає створювати ігрові рівні, оточення та інший контент за допомогою алгоритмів. Це дозволяє розробникам швидко створювати складні та різноманітні світи, економлячи власні ресурси. Умовний Starfield не зміг би наклепати стільки планет без генерації, але він теж має обмеження. Тут генерація використана лише під час розробки. А от No Man's Sky є особливо яскравим прикладом використання тої самої генерації. Вона відома, і в ній штучний інтелект створює нескінченний всесвіт із планетами, флорою, фауною та місцевістю. Використовуючи заздалегідь задані параметри і правила, алгоритм генерує різні типи планет, враховуючи відстань від зірки, наявність елементів тощо, що робить кожну планету досить унікальною та непередбачуваною для гравців. Відверто, подібний підхід часто не виправдовує очікування, адже насичений та унікальний всесвіт не прямими руками розробників створити неможливо. Тому ті, хто занадто перестарався або використав процедурну генерацію як основу, ризикує знищити якість свого проєкту. Масштаб є, а що з ним робити, хто знає. Проте така технологія є і вона використовується.
Штучний інтелект – чудовий інструмент для автоматизації певних процесів, і це значить, що він чудово підходить для поліпшення тестування ігор, адже він вимагає багато часу та ресурсу. Використовуючи алгоритми штучного інтелекту для моделювання поведінки гравців, розробники можуть виявляти помилки, порушення балансу і інші проблеми в грі до її випуску, на які людський ресурс витрачає купу часу. А правильне тестування в результаті забезпечує більш досконалий і приємний ігровий досвід у гравців. До речі, все вищесказане підтвердило дослідження групи з Electronic Arts. Адже нині у великих AAA-проєктах з відкритим світом значна частина контенту знову ж таки процедурно згенерована, що створює безліч так званих рухомих частин, які і можуть призводити до помилок. Це прямо один інтелект допомагає іншому. Наразі розробники мають два основних інструменти для тестування ігор – це так звані скриптові боти та люди-тестери. Люди добре знаходять помилки, але працюють повільно у великих масштабах, а сучасні ігри, як я говорив на початку, це величезні проєкти. Боти ж швидкі та масштабовані, але і не можуть зрівняти з людьми за складністю дій і погано працюють у великих середовищах, таких як ігри з відкритим світом, де бездумне дослідження не завжди є успішною стратегією. Тож не існує універсального рішення, але є інструменти, які дозволяють якнайкраще оптимізувати процес. Теж важливий аспект, адже хороший звук, не тільки саунд, а саме звук, це теж велика частина вражень. 3D-моделювання звуку дозволяє розробникам також створювати реалістичний та захоплюючий, але вже звуковий ландшафт, де звуки розташовуються в тривимірному просторі відповідно до положення і орієнтації гравця. Це створює відчуття глибини та реалістичності, значно підвищуючи імерсивність гри. Може здатися, що звук не настільки важливий, але давайте копнемо глибше. Насправді саунду приділяється також багато уваги під час розробки. Для досягнення тривимірного звукового моделювання розробники використовують різні техніки, зокрема бінауральне аудіо та позиційне аудіо. Щоб було більш зрозуміло, бінауральне аудіо використовує два мікрофони для створення стереоефекту, імітуючи спосіб обробки звуку людським вухом. Це дозволяє створювати реалістичний об'ємний звук, який змінюється залежно від положення гравця. А позиційне аудіо використовує алгоритми для розрахунку положення звуку в тривимірному просторі та регулює гучність і напрямок звуку залежно від рухів гравця. Це дозволяє точно визначати джерело звуку. Наприклад, Last of Us. У цій грі використовується техніка поширення хвиль, що допомагає гравцям визначити місце розташування звуків, таких як вороги, двері чи інші джерела активності, які ми чуємо під час гри. Звуковий рушій гри генерує близько від 1,5 до 2,5 тисяч хвиль на кадр, що означає, що звукові хвилі поширюються в грі так само, як і в реальному житті, роблячи звук просторовим і контекстуально чуйним. Ніколи не задумуєшся, як правильно в деяких іграх працює звук, адже в житті ми звикли до цього як до належного, а перенести реальність у віртуальність – це вже інша справа. Також варто сказати за рушій Vice – WaveWorks Interactive Sound Engine. Це один з найповніших і найпросунутіших інтерактивних наборів наразі для роботи зі звуком в іграх. Такий рушій використовується для створення звуку в багатьох відомих іграх, таких як Assassin's Creed, League of Legends і навіть в Angry Birds його використовували. Простими словами, він надає розробникам широкий спектр інструментів для інтеграції звуку від простої обробки звукових файлів до складних аудіоефектів і динамічного звукового середовища. Коротше, містить цю штуку всередині. Це й дозволяє створювати високоякісний звуковий дизайн. В заключення обговоримо блокчейн, NFT та інші популярні терміни у контексті розробки ігор. Бо на дворі 2024 рік і було б добре хоча б знати слово блокчейн. Якщо серйозно, блокчейн породив новий жанр, відомий як криптоігри. Їх особливість у тому, що вони дозволяють гравцям заробляти криптовалюту, граючи в ті самі ігри. Ця крипта може бути конвертована в реальні гроші або використана для придбання ігрових предметів. Ну або не може, адже подібні проєкти далеко не завжди є правдою, далеко не завжди приносять результат. Проте завжди грають на відчутті легкої наживи. Це своєрідне казино без ставок. Проте побудує думка, що ігри на основі блокчейна можуть значно змінити ігрову індустрію, особливо мета-всесвіти, дозволяючи гравцям керувати своїми ігровими активами без посередників, таких як розробники або видавці. Це відкриває нові можливості монетизації для розробників, які можуть створювати та продавати унікальні ігрові предмети або валюту. Тож не дивно, що можна зустріти думку, ніби ігри на блокчейні можуть стати прямо революцією в індустрії, надаючи гравцям більше контролю над їхніми ігровими активами і створюючи нові джерела доходу для розробників. Наприклад, в одній із статей була думка, що ігри на основі NFT можуть навіть стимулювати економіку та суттєво вплинути на ігрову індустрію в подальшому. Прямо зараз, звісно, це не стосується класичного методу ведення та розробки проєктів, а швидше як окремі проєкти. Ті самі криптоігри, де розробники ставлять на меті власну монету і власний прибуток, а не ігровий досвід як такий. Або інтеграції у вигляді тих самих NFT у дефолтні ігри, які у свій час вже встигли успішно захейтити.
зробити. Загалом можна сказати, що технологія блокчейн-ігор ще перебуває на ранній стадії свого розвитку, зокрема для пересічного користувача. Те ж саме, до речі, стосується і доповненої віртуальності, так званої AR, яка хоч і має потенціал, але все ж залишається експериментальною. На цьому в мене все. В підсумку скажу, що усе вищезазначене показує, що гейм-девелопмент постійно розвивається, використовуючи нові технології та пристосовуючись до нових реалій, що дозволяє нам розраховувати на майбутнє з вражаючим фотореалізмом, безшовними ігровими світами та повним звуковим і не тільки ефектом присутності. Як скоро це настане, на вашу думку, пишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, а також доєднуйтеся до моєї телеграм-спільноти, щоб бути першими в курсі всіх подій. Також за бажанням та можливістю ставайте спонсорами або патронами каналу, мені це дуже важливо. Дякую, бережіть себе і побачимось!